Як часто ви читаєте книжки? Як часто ви взагалі знаходите якусь таку літературу не в електронному варіанті, а все ж таки берете того бумажного свого друга, відкриваєте все ж таки, обираючи під тему. Не чисто там якісь пости в інстаграмі там, чи ще щось, а дійсно якусь художню літературу чи роман. Так, Максим, одразу запитання до тебе. Як часто це робиш? Так, читаю я досить таки часто, одразу скажу. Електронні книги мені не підходять, телефони мені не підходять. Я ось той класичний випадок, коли справжній запах книги, справжній шарм з цієї книги. Це найголовніше. Друзі, щоб ви точно в цьому переконалися, переходимо далі на корисний матеріал від нашої колеги Наталочки Чинталян. І, ви знаєте, побільше вам гарних книг у житті. Я вдома маю бібліотеку. Я купляю книжки. Друкованих десь, може, 50. Якщо говорити через електрону, то сотні. Плюс на роботі у нас є бук цей кросінг. Раніше відвідували бібліотеку? Ну, в школі, звичайно. Ну, так, відвідую, але я з міста Бровари. Тож тільки там. Я вважаю, що зараз дуже мало людей ходить в бібліотеки, бо вже все в телефоні, всі технології. Але коли ти сидиш і читаєш справжню книгу, це просто неперевершені емоції. І я вважаю, треба продовжувати читати книги. Ну, в університеті відвідую. Яку переважно літературу читаєш? Всіляку, детективи полюбляю. Ви завжди знаходите те, що вам потрібно? Ні, бо є такі книги, яких немає в бібліотеках. Якщо тієї самої книги немає, люди переважно... Так, було. Я ходила просто в іншу бібліотеку і там обов'язково знаходилась. Ось, але вже більш нові автори сучасні, то я думаю, це тільки в інтернеті. Блін, ні, не посещаю бібліотеку. Блін, зараз сказати... Ладно, не знімайте, пожалуйста. Ні. В інтернеті ще інформацію. А раніше відвідували? Так, да, в дитинстві. Все знаходило те, що хотіло? Ні. Ну тоді були інші часи. Ну тому що там тиха обстановка, можна повністю погрузитися в отримання інформації. Как-то последнее время нет, не посещал. Почему? Потому что все в интернете есть. Мне кажется, это слегка уже пережиток прошлого. Нет, они нужны, но в небольших количествах. Возможно, какие-то большие библиотеки, типа, все еще стоит удерживать. І раніше там робили якісь вечори, якісь читання. В принципі, це було корисно, людей збирали. А не як моя зараз внучка сидить зігнута над планшетом і тільки в цьому сколіоз розвиває. І дивиться TikTok, який взагалі, я вважаю, нікому не потрібен. В першу чергу електронні книжки та книжки в форматі, скажімо так, живому, це набагато краще. Тобто ти читаєш інформацію, ти її якби сприймаєш наяву. Коли це онлайн, ти читаєш там, добре, я прочитав все, я забула. Коли ти сидиш в бібліотеці, в тебе є справжнє відчуття. До того ж, це є комунікація, так, комунікація з книгами, комунікація з іншими людьми, які також, скажімо так, помішані тому ж, на чому йти. Це бібліотека, це мотивація. Читаєш книжки, розвиваєшся. Чи завжди ви знаходите те, що вам потрібно? Да, ще сюди. А ось цікаво, що думають українці щодо майбутнього бібліотек? Як на мене, бібліотеки все рівно потрібні, тому що там заложено дуже багато інформації. І все-таки інтернет – це добре, в інтернеті можна все швидко знайти, але більшість інформації все-таки знаходиться в бібліотеці. Можливо, можна знайти там друзів або тих, хто, з ким ти маєш спільні інтереси. Можливо, щоб бібліотека одна або якісь люди займалися цим, щоб знаходили їх і перексерювали. Наприклад, і вона була в електронному доступі, тих, яких немає в бібліотеці в наявності в такому вигляді. Думаю, більш впроваджувати нових авторів. Наталія Чинталян, Ірина Гойник. Правда тут лайв. Ну що ж, вітаємо усіх 14 жовтня з Днем Покрови, Козацтва. Бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви завжди разом з нами і переглядаєте наш корисний матеріал. Також нагадую, що сьогодні День захисників та захисниць України і наш прямий ефір, наші інтерв'ю ви знайдете на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємні коментарі.